Близько 70 пунктів порядку денного, а у залі 27 місцевих обранців. Сьогодні у Хусті відбулося 7-е засідання 4-ї сесії Хуської міської ради 8-го скликання. Депутати розглянули питання, що стосуються підтримки економічного та соціального сектору. Розподілили кошти на підтримку військових. У нас питання і матеріальної допомоги нашим раненим військовим, було у нас питання і хворим матеріальна допомога. Декілька небагато питань, це були земельні питання. У нас сьогодні два депутати склали повноваження. Також рішенням депутатів додаткове фінансування отримали медичні та освітні установи. Підтримку отримують і родини загиблих військовослужбовців та малозабезпечені верстви населення. Внесені зміни у бюджет 2023 року. Ми дозакриваємо певні невеличкі суми по нашим об'єктам, які ми в цьому році робили. Затвердили ми наші програми, затвердили всі програми, які нам були необхідні на 2024 рік. Внесли зміну соціально-економічний розвиток Хуської ОТГ. Ну і нарешті ми затвердили практично, затвердили це. Затвердили головний фінансовий документ громади – бюджет на 2024 рік. Він становитиме понад 786 мільйонів гривень, що на 30 мільйонів менше за цьогорічний. Бюджет, але я повністю підтримую те, що ми маємо віддавати всі кошти для наших Збройних сил України. Тому що на дворі йде війна, і ці кошти потрібні дійсно там. Ми повинні припинити всякі дороги, всякі бруківки і всякі ремонти поточні, капітальні. Да, це хочеться і від нас вимагають цього мешканці віддавати і Збройним силам всі кошти, ті, які можемо і віддавати нашим переселенцям, нашій територіальній обороні. Тобто все, що входить в цей комплекс, ми повинні забезпечувати номер один це. Все інше потім. Основними сферами, куди спрямують фінанси, стануть підтримка обороноздатності країни, галузь освіти, соціальне спрямування та медицина. Безумовно, у нас є кошти, які ми закладаємо і на нашу освіту. Багато коштів ми заклали зараз на медицину Хуської центральної лікарні імені Остапа Петровича Віцинського. У цьому плані. Тому я думаю, що бюджет ми проголосували, не дивлячись на складну підготовку до цього процесу, але сьогодні прийнятий бюджет, і я задоволений, що депутати проявили гуманність, патріотизм, порядочність. З нового року на жителів Хуської громади очікує підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Це зумовлено наявністю у підприємстві заборгованості у розмірі близько 6 мільйонів гривень. У цю суму входить заборгованість за плату енергоносіїв та інших пунктів. Підвищення тарифів для населення складе близько 16% – 40 гривень до 51 гривні за кубометр. Обговорювати новий тариф планують у наступному календарному році. Це дуже наше зараз таке складне наше питання. На сьогоднішній день ми маємо порядка до 6 мільйонів заборгованість по нашому Хуському водоканалу. Це надзвичайно серйозна сума для нашої ОТГ. Ну, це безумовно порядка 3,5 мільйона – це електрика, яку ми не окупаємось нашої води і каналізування не окупується, щоб ми могли проплачувати за наші послуги води і каналізування. Окремі моменти по екологічним податкам, по іншим, тобто сума дуже значуща. Ми зараз дали фінансову підтримку, але це нам дає можливість тільки трошечки половину погасити, з чим ми зайдемо у слідуючий рік. І тому зараз перед нами стоїть дуже таке складне, неординарне рішення, бо йде війна, зима, ми все розуміємо, але ми десь плануємо 10-12%, очевидно, будемо піднімати. Це повинна бути процедура, оголошення, громадські слухання і все інше, щоб вийти на якийсь нульовий результат. Дискусійним стало питання підняття заробітної плати штатним працівникам Хуської міської ради, оклад яких становить розмір мінімальної або ж наближеної до мінімальної заробітної плати. Коли ми розглядали питання про оплату праці сьогодні, я вніс пропозицію на розгляд депутатів про з 1 січня, з нового бюджетного року, рекомендувати міському голові переглянути заробітну плату всіх людей, які сьогодні мають заробітну плату біля мінімальної. Тому зробити оплату праці на 2004 рік справедливу. По відношенню до всіх. Це буде справедливо, бо коли ми свої друкуємо декларацію до публічного доступу, щоб працівники, які сьогодні дуже багато працюють, надають послуги в нашій територіальній громаді, а їх біля 250 у штатному розписі. І дуже важливо, щоб вони
відповідно, мали можливість утримувати сім'ї, мали можливість своїх дітей відправляти до школи, так як і інші. Цю пропозицію на сесію виніс секретар ради Василь Губаль. Проте у цій ініціативі місцеві обранці його не підтримали. На жаль, не всі. Я хочу подякувати тим депутатам, які підтримали. Мені кажеться, що питання може і не зрозуміли депутати деякі в залі, бо був конфлікт інтересів, якщо голосувати за оплату праці. Але я це не стосувалося оплати праці тих наших працівників, які є депутатами моїх колег. Це стосувалося заробітної плати наших працівників, штатних працівників, які сьогодні працюють у управліннях, у відділах, у різних у галузях нашої територіальної громади. Чергове засідання сесії депутати очікують вже в наступному році.